дитина одного з музиканта підходить до батька і каже: «Тато, а ти коли виростеш, ти яким будеш?» Стрибай, стрибай разом з нами, стрибай за молодим. Стрибай, джампингу на небеса, знайдеш свою любов та справжнє життя. Джампингу на небеса, знайдеш свою любов та справжнє життя. Я вважаю, що пісня вона складається з, як би це мовити,
унікального поєднання ритму, мелодії і гармонії. І це ті речі, які роблять пісню. Тобто, ну, і якщо вони поєднуються і класно, то створюється, ну, не хіт, мені не подобається це слово, але класна пісня. Тобто, ми прихильники класної музики. Саме головне в пісні – це її наличие. Квіти. Ще раз. Квіти. Ти мене чуєш? Там, слышиш? Квіти. Ну, чувак, ти лежаєш. Ти мене там слышиш у себе? Я слышу. Давай ще раз, Вов. Раз, два, три, чотири. Квіти. Хорошо. Вот так. Хорошо, да не очень. Ну так давай, слушай аккуратненько. Крыща, давайте перепишем. Не знал? Что ты? Коголом, да? Уду. Тоже на сином, да? А, нет, слышишь? Nee. Слышишь? А, это на привозе. Это переходящий. Крещарный космос до червоної планети. На супермодном човні я лечу. Мої милі файні квіти. А дуже я знайти хочу. Страшарі комети хвостами чіпляють обшивку мого суперчону. Космічні квіти, квіти,
Справа в тому, що, ну, наприклад, мені теж не завжди і не все подобається в роботі моїй жінки, так? Але ж це не означає, що я не маю з нею секса. Слава Богу, все нормально. Ми ж нормальні люди, так? І у нас є якісь свої штучки-дрючки. І щось подобається мені, щось жінці, так? Це не обов'язково, щоб їй подобалось все, що я роблю. Але ж ми кохаємо один одного не за те, що ми робимо, а просто так кохаємо, так? Так же? Я забыл. Я!
Мені б хотілося написати от для якоїсь комп'ютерної гри, там, наприклад, я не знаю. Кстати, там, для Вольфенштейна якогось, не. На самом деле, есть такая история, что наша песня «Вампиры 04», она на самом деле была написана по тем воздействиям, которые нашло на Виталика после того, как он посмотрел фильм «Блейд». Так что, можно сказать, такой хоум-саундтрек. Да. Come on. Джагу-джаге! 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 Джагу-джагу-джагу-дже! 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 Джагу-джагу-джагу-дже!
Спасибо. Я не кажу тобі, не питаю тебе про Євро 2004. Європа, а він дивиться просто так, тільки, там... ніяких фільмів не дивиться, він просто дивиться так, футбол. Там уже написали. Ти до футболу написали. Там уже написали. Аргентину, Ямайку можна переделувати, як би швед Болгарію. Жартував, як він бажав, а вона. А він портав небе дзеркал, навколо щирістю луна, а вона. За тисні в ліса вічив, він будував перед летів, а вона. А він обрався, віддавав, цього себе, як він бажав. Наступна мить, як не бада, тільки він. Вона малює свої сни, вона не дайде осени, а тільки він. Той серпантин у тих горах, та не є боба останній шлях, тільки він. Такі діла, справа така, він залишився, вона пішла на Ciao!
Справа в тому, що наше матеріальне становище, воно якось розвивається поступово. І от як ми зростаємо, і так і зростає наша якась матеріальна забезпеченість. Тому я думаю, що коли у нас будуть мільйони, а я сподіваюся, що так і буде, то в нас буде вже якісь думки, як ці мільйони вкладати. А ми купимо футбольну команду і будемо чувствувати себе Абрамовичем. Ты и так Абрамович уже, без футбольной команды. Не надо. Такого... Самый натуральный. Тебе не нужна футбольная команда, чтобы почувствовать себя Абрамович. Приходи, ніж, приходи час. Та місяць знову гукає нас. Я прокидаюсь, я встаю. Іди могила, але я надіваю окуляри. Над містом знову темні хмари. Я знов сідаю у машину. Тебе знайду, моя. Hello, підкинеш? Yeah! Тебе знайду, та вип'юся. Червоне шо, пробіте ще. Тебе знайдуть, на ранці вже. Там буде пізнавати. Тебе до моря повезуть, але на ранок не знайдуть. Найдуть прокушену сестру та напис кров'ю алов'є. І станеш ти таким, як всі. Дивися скрізь ми упері. Я знов сідаю у машину. Тебе знайду, моя. Hello, підкинеш? Yeah! Тебе знайду, та вип'ю все. Червоне шо, пробіте ще. Тебе знайдуть, на ранці вже. Та буде пізно, бо ти. Happy birthday to you! Це ж так, як невеста кидає. Мені воно ще потрібно. Hey! Hello! Красунчик! Підкинеш? Ми не поділяємо музику на попсу чи там рок, і ми не є там прихильниками хеві-метала або там попси якоїсь-небудь. Нам подобається багато різної музички. І ми слухаємо як важку, як якісь фансолі, як якийсь джаз, есі-джаз і якусь якісну популярну музику. Тому я поділяю музику на добру та погану. Я думаю, що це все. Тому... Качественне, а не качественне. Да, все.
Другої музики нет. Щось є в цій пісні, вона ну, то есть, може якось змінити. І так знову. Пісня про засоби масової інформації. Рідненькі ЗМІ, не забувайте про нас. Ми вас кохаємо. Тебе, мав би ніч без тебе, скукота, я вмикаю, приймай сни, мав би шлях від мене до тебе, від тебе до мене. Радіо принесе. Радіо, чуя, чуя, радіо, радіо. Твоє, ує, ує. Радіо, чуя, чуя, радіо, радіо. Твоє. Ламбада! У радіо руці кидаєш в ефір радіосигнали, я слухаю тебе. У моєму мозі возникають різноманітні фантазії. Я кохаю тебе. Хвилі летять крізь ефір моїх снів. Знов чую я. Чую, я себе граю твоїх слів. Come on! Радіо, чуя, чуя, радіо, радіо. Твоє, ує, ує. Радіо, чуя, чуя, радіо, радіо. Але я мама маю зв'язок, хвилі радіо о тебе принесуть. Ей, студіо! Давай заспіваємо разом. 3, 4. Радіо, чуя, чуй. Радіо. Come on, come on, come on, come on. Оператор. Оператор молчат. Радио. Твоє. Радио. Чуя, чуя, радио. Радио. Твоє. Уе, уе. Радио. Чуя, чуя, радио. Радио. Шановні друзі, дякую, що... Мені, в принципі, сподобалась енергетика, яка тут була. Мені дуже сподобався наш друзі-клуб. Я хотів просто сказати дякую, дякую, дякую нашому фан-клубу, нашій маленькій Ало і Квітці за їх підтримку. От, і всім нашим друзям, хто нас підтримує. Тому що, в принципі, ту енергетику надали вони, це я так вважаю. Ми просто щось робили, а вони віддавали. І тому було дуже прикольно. Мене ковбасило конкретно, так сказати, гойдало. От.